Двобій титанів у Кропивницькому. У нещивній аварії зійшлися тролейбус та вантажівка. Удар був такої сили, що люди чули його за кілька кварталів, а пасажири тролейбуса ще довго не могли оговтатися від пережитого. Сильний удар, шум та звук битого скла неабияк перелякав жителів вулиці Шевченка у Кропивницькому. Дехто навіть вибіг на вулицю, щоб розібратися, що саме сталося. Я вискочила бусяком. Я думала, що завалилася хата. Стовп повалений, що провода лежать. Це страшно. Ну і люди. Це все, що я побачила. Я дивилася тільки, чи нема постраждалих. Як з'ясувалося, тролейбус у нокаут відправила вантажівка. Момент аварії зафіксувала камера спостереження. І це при тому, що фура взагалі не мала їхати містом. Не знаю, по яким причинам він попав в місто Кропивницьке, так як в місті Кропивницькому везде стоять знаки при в'їзді, що рух вантажним транспортним засобом заборонений. Сам призвідник Троші небагатослівний. Що там ваша фура робила? Розвантажується. А ви не бачили, що їхав тролейбус? Не бачив. У тролейбусі було понад три десятки пасажирів. Якимось дивом ніхто з них серйозно не постраждав. Місцеві кажуть, Трощею не здивовані, бо перехрестя давно має дурну славу. Несуться із центру, а люди, які виїжджають на фурах, на це, не бачать знаку «Вступи дорогу», і тут вічно відбувається. І от ця картина у нас як би постійна. І ми вже, коли слышимо звук, о, обратна аварія, знаєте. І чудом реально цей дом стоїть, і вже скільки разів в нього врізались. Нині у комунальному підприємстві підраховують збитки і вже скаржаться, що тепер у парку міста стало на одну одиницю техніки менше. Невеселий призвіднику Троші. Через ДТП він тепер має багато клопоту з поліцією.